Їх називають квітками ранкової зорі, адже коли вони розпускаються, здається, що небо опускається на землю. Люблять шафрани сонячне світло, тому найчастіше ростуть на галявинах. Шафран використовують у кулінарії та фармакології, а в давнину з нього виготовляли фарбу. Зараз у світі більше 80 видів цієї рослини. У дендропарку Березинка росте один із них – шафран Гейфеля. Дендропарк створений на урочищі Нотлігет. І шафран має природний, кажуть, сам себе тут розмножив і прекрасно себе почуває. Шафран дуже велика медоносна культура, має в ранню весну, допомагає пчолам, перший збір врожаю і підкармлює їх, як диких пчол, так і наших. Особливого догляду крокуси не потребують і розмножуються самостійно. Полюбляють підзолистий ґрунт та теплу і вологу погоду. В дендропарку острівки цих квітів ростуть на 20 гектарах. Спостерігається, що шафрана стає з роком на рік все більшу територію він охоплює. Ну, може завдяки тому, що ми прочищаємо площі від чагарників, і тоді на нього попадає сонце, і його стає якби набагато більше. Саме шафран, який росте у Березинці, внесений до Червоної книги. В нашому регіоні він доволі поширений, однак його зривання та реалізація передбачає відповідальність перед законом. Законодавство регламентує першочергову адміністративну відповідальність. Це за статтею 90 адміністративного кодексу України, яка передбачає відповідальність для громадян адміністративну в розмірі від 20 до 30 неоподаткованих мінімумів доходу громадян. Цього року пік цвітіння крокусів у дендропарку припав на середину березня, а минулоріч шафрани почали розквітати ще у лютому. Їх цвітіння залежить від погодних умов, тому на рівнині вони квітнуть раніше, а гори вкриються ними через деякий час. Насолоджуватися блакиттю шафранів можна до кінця місяця.